Hello everyone! Today we are going to have the writing lesson. Сьогодні у нас урок письма. Exercise 1. Hobbies is a usual topic between pen friends. Хобі, наші хобі – це звичайна розмова між двома друзями по переписці. Наприклад, I collect things. Я збираю речі. At the moment, I'm collecting perfume bottles. На даний момент я збираю флакони для парфумів. I've got about 40. У мене їх 40. I've got 90 matchboxes, hundreds of stamps and about 80 coins. У мене 90 коробочок для сірників, сотні марок і десь приблизно 80 монеток. In summer, I'm going to start collecting toy cars. Улітку я збираюсь починати колекціонування іграшкових машин. Ось такі ось хобі. Незвичайні, можливо, хобі у когось є. Exercise 2. Вправа 2. Do a survey. Зроби опитування. Ask your classmates and fill in the table. Запитай своїх однокласників та заповни табличку. Ось у нас є така табличка File for Project. Папка для проєкту. Перше завдання Copy the table. Перепиши, скопіюй цю табличку до свого зошита. Exercise 2. Task 2. Choose 5 hobbies and sports. Обери 5 хобі і видів спорту. Write them in the first column. Запиши їх у першій колоночці. Work in groups. Work in a group. Попрацюй у групі, якщо це можливо, звичайно. Ask the members of your group. Запитай членів своєї групи what they think about each sport or hobby. Що вони гадають, яке у них ставлення до кожного виду спорту або хобі. Яке воно може бути? Exciting – дуже радісне, так? Дуже гарне. Fun – просто весело. Interesting – цікаве для них хобі або заняття. Або dull – нудне, нецікаве. Exercise 4 or Task 4. Put a tick, постав галочку for each person біля кожної людини in the correct column, у правильній колоночці. Наприклад, hobby and sport у нас волейбол, наприклад. Хтось вважає, що він exciting, так? Хтось вважає, що він interesting. Тобто перед хобі та різними видами спорту ще необхідно зазначити імена, кого ти опитуєш, так? Щоб було цікавіше потім спостерігати та розповідати про своїх однокласників. Exercise 5. Compare results with your classmates. Порівняй результати зі своїми однокласниками, з іншими групами однокласників, з які вони survey провели. Можна зробити таке опитування. What do you think of collecting coins? Що ти думаєш про те, аби колекціонувати наші монетки? I think it's dull. Я гадаю, що це не цікаво. Можливо, хтось скаже I think it's interesting. I think as for me. I think it's fun. Так? Таким чином можна запитати про кожне з хобі. What do you think of collecting stamps, for example? What do you think of maybe playing volleyball or basketball? What do you think of playing the piano? And so on. Отже, хобі може бути не лише collecting щось, так? А може ще бути інші хобі та activities, які ми з тобою вже вчили у цій темі. Зараз переходимо до частини повторення нашої теми Look back. And let's do exercise 1. Виконаємо вправу 1. Read, then write a short letter to Dora. Прочитай, а потім напиши коротенького листа Дорі. Answer her questions. У цьому листі дай відповіді на її питання, які вона поставить у листі. Say something about yourself. Розкажи щось про себе. Ну що ж, давай з тобою ознайомимося з листом, який Дора нам надіслала. Отже, пише вона дівчинці Ользі. Dear Olga. Люба Ольга. My name is Dora. Мене звати Дора. I am 11. Мені 11. I'm in the fifth form.
Я у 5 класі. My school is not big. Моя школа невелика. I have got no brothers or sisters. У мене немає ні братів, ні сестер. And I often feel lonely. Я часто почуваю себе самотньою. I found your letter in our school magazine. Я знайшла твого листа у нашому шкільному журналі. I see you're lonely too. Я бачу, що ти одинока також. It is sad. Це дуже смутно. I feel I am different. Я відчуваю, що я інша. Що я відрізняюсь від інших, так? I don't watch soap operas. Мені не подобаються мильні опери. Серіали, так? I don't often go out. Я не виходжу не гуляти часто. I like reading. Я люблю читати. And I like writing real letters, not emails. І мені подобається писати справжні листи, а не імейли. I'm a bit old-fashioned. Я трошечки старомодна. When the postman brings me a letter, wow, I am the happiest girl in the world. Коли листоноша приносить мені листа, вау, я найщасливіша дівчинка у світі. Oh, yes, I play the piano and collect tiny little things. І також я граю на піаніно та збираю маленькі речі. I keep them on a shelf. Я тримаю їх на полиці. What about you? А як у тебе? Як ти? Do you play any musical instrument? Чи ти граєш на будь-якому музичному інструменті? What about you ще можна перекласти, а як щодо тебе, так, у цих питаннях. Do you play any sport? Чи ти займаєшся якимось видом спорту? Do you collect anything? Чи ти колекціонуєш щось? Write to me as soon as possible. Напиши мені. Я Yours, Dora. Твоя Дора. Okay, let's start our letter. Dear Dora. Люба Дора. Hi, how are you? Привіт, як справи? I hope you're doing well. Я сподіваюся, що у тебе все добре. In your last letter, у своєму останньому листі, you asked me about my hobbies. Ти запитуєш мене про мої хобі. Тобто ми взяли і всі ці питання, які ставила Дора Ользі, так, підсумували і під одним словом – хобі. So, I want to tell you about some of them. Таким чином, я хочу розповісти тобі про деякі з них. So, the first question. What about you? Do you play any musical instrument? Даємо відповідь на ці питання. As for me, щодо мене, I like listening to music. Мені подобається слухати музику, but I don't play any musical instrument. Але я не граю на жодному з музичних інструментів. The next question. Do you play any sport? Чи граєш, ти займаєшся якимось видом спорту? I adore. Я обожнюю. Слово adore. Те ж саме, що like, але більш глибше поняття. Обожнюю. Doing yoga in my free time. Я обожнюю займатися йогою у мій вільний час. It really helps me. Вона справді допомагає мені. The last question. Do you collect anything? Чи ти щось колекціонуєш? Some years ago I collected teddy bears. Декілька років тому я колекціонувала ведмежаток. I was mad about them. Вираз be mad about – це мені шалено подобалося. Я шаленіла від них. I was mad about them. Now I like collecting interesting books. Зараз мені подобається колекціонувати цікаві книги. І завершуємо наш лист, звичайно. That's all for now, заключними фразами, виразами. Зараз це все. I must help my mom about the house. Мені необхідно допомогти мамі по будинку. Say hello to your parents. Передавай привіт батькам. Lots of love. З любов'ю, Ольга. Ось такий лист у нас з тобою вийшов. Таким чином ми з тобою відповіли на всі питання і написали справжнього, дорослого вже листа англійською мовою. Exercise 2. Do the quiz.
Are you a good friend? Зараз ми з тобою пройдемо тестування на знак того, чи гарний ти товариш. Перше. Do your friends tell you their secrets? Твої товариші розповідають тобі свої секрети. Отже, обираєш так або ні. 2. Do you keep your friends' secrets? Чи тримаєш ти в таємниці секрети твоїх товаришів? 3. Do you often talk about your problems with your friends? Чи часто ти розмовляєш зі своїми друзями про проблеми? 4. Do your friends help you when you are in trouble? Чи допомагають тобі твої друзі, коли у тебе якісь труднощі, складнощі? 5. Do you trust your friends? Чи ти довіряєш своїм друзям? 6. Do you invite all your friends to your birthday party? Чи запрошуєш ти усіх своїх друзів на свою вечірку з нагоди дня народження? 7. Do you often get angry with your friends? Чи часто ти стаєш злим на своїх друзів? 8. Do you lie to your friends? Чи говориш ти неправду своїм друзям? If you have 6 or more yes answers, якщо у тебе 6 або більше відповідей так, ти гарний друг. You are a good friend. If you have less than 6 yes answers, а якщо у тебе менше відповідей так, you must think about your friends more. Тобі необхідно думати про своїх друзів більше. Why don't you talk to them more often? Чому б тобі не розмовляти і не спілкуватися з ними частіше? Exercise 3. Talk about collection that people make. Поговори про колекцію, які збирають люди. Приклад. People у дужках. Children, people, люди, children, діти, school children. Школярі, my brother, мій брат. Collect щось to learn more about. For example, children collect maps to learn more about the countries of the world. Діти колекціонують карти, мапи, аби дізнатися більше про країни світу. The history of the country. Історія країни. Children or people. People collect coins. Люди збирають монетки to learn more about, або дізнатися більше about the history of a country, щоб дізнатися більше про історію країни. My brother, мій брат, collects magazines, збирає журнали to learn more about, або дізнатися більше about famous people, про відомих людей. School children collect some books, збирають книги to learn more about, або дізнатися більше space and space flights, про космос і польоти в космос. Так, наступно у нас places of interest. Місця, куди ми хочемо їздити, так, відвідувати. School children collect videos, збирають багато відео to learn more about places of interest, аби вивчити про місця відпочинку, куди можна поїхати. Different kinds of sports. People collect balls, gloves. Люди колекціонують м'ячі, можливо, рукавички. To learn more about, аби дізнатися більше about different kinds of sports, аби дізнатися про різні види спорту. Towns and cities of the world. People collect. Люди збирають encyclopedias, енциклопедії. To learn, аби вивчити more about towns and cities of the world. І останнє animals and birds. People collect. Можна тут також сказати encyclopedias, енциклопедії, books, книги, or videos. To learn more about, аби дізнатися більше про animals and birds, про тварин та про птахів. Спробуй ще раз розповісти, зробити ту саму розповідь, так, за поданою схемою. And at last exercise 4.
Read and answer the question below. Do you know, чи знаєш ти? Barry Thompson, an 11-year-old boy from Windsor, has got 3 gold medals for an unusual sport. Беррі Томпсон, 11-річний хлопчик з Віндзору, має 3 золоті медалі за незвичайний спорт. It is a remote control car race. Це машинка за дистанційним управлінням. The driver is not in the car, but has a remote control in his hand. Водій не в машині, але у нього в руках є пульт для дистанційного управління. The fastest car wins the race. Найшвидша машина перемагає у гонці. Do you know any unusual sport or hobby? А чи знаєш ти будь-який незвичайний спорт або хобі? Отже, the world's most unusual sports. Які ж у нас незвичайні види спорту? Перше це canyon hopping. Іншими словами, rabbit hopping називається, так? Originating in Sweden in the late 1970s. Тренують так у нас rabbits, кроликів, на такі ось horse jumping competition, тобто схоже начебто на перегони з конями, так? А насправді це у нас кролики. Називається canyon hopping. I know canyon hopping. So, the next interesting and unusual kind of sport is toe wrestling. Це коли у нас йде змагання на пальцях ніг. Ну і, звичайно, hot dog eating contests. Змагання з приводу того, хто більше з'їсть хот-догів. Окей, ось такі незвичайні види спорту я знайшла. And what about some unusual hobbies? Які ж хобі бувають незвичайні? Tree shaping, звичайно, це коли ми вирізаємо із дерев якісь фігури. Extreme ironing – екстремальне прасування в Великобританії, так? And finally, soap carving. Звичайно, це різьблення з мила. Very beautiful. It's a very beautiful thing. Am I right? Okay, that's all for today. That's all for now. That's all for this topic. That's all for this unit. Ми закінчили сьогодні з тобою unit about your interests and about your hobbies. So, thank you for your attention. Дякую за увагу. See you next time. Bye!